Добрий ранок. Найважливіші новини ранку середи розкажемо в СТН. Загострення на передовій. Найманці Кремля за минулу добу 16 разів відкривали вогонь, із них тричі застосовували заборонені мінськими угодами міномети калібрів 120 та 82 міліметри в районі Опитного та Авдіївки. У решті випадків окупанти обстрілювали українських воїнів з озброєння БМП, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї. Війна минулої доби забрала життя двох військових об'єднаних сил. Ще троє отримали поранення. Сьогодні від початку доби станом на 7 ранку внаслідок обстрілів загинув ще один наш військовослужбовець. Незаконні збройні формування відкривали вогонь поблизу Талаківки з ручних протитанкових гранатометів, в районі Водяного з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а біля Золотого 1 працював ворожий снайпер. Українські військові вчилися прикривати з повітря арсенали та склади. Дводенні збори з відпрацювання протиповітряної оборони важливих державних об'єктів пройшли в різних регіонах України. Керівному складу та черговим з безпеки складів та арсеналів продемонстрували порядок проходження інформації, починаючи від постів візуального спостереження за повітряною обстановкою. Також ознайомились з сучасними типами безпілотних літальних апаратів противника, технічними характеристиками, тактикою застосування і, головне, як їм протидіяти. Після завершення зборів учасники склали заліки та отримали допуски до несення бойового чергування з протиповітряної оборони. Курс України на членство в Європейському Союзі і НАТО, прописаний в Конституції, залишиться незмінним. Про це напередодні заявив президент України Володимир Зеленський на спільному прес-брифінгу з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом в Брюсселі. Також він заявив, що Україна готова вести переговори з Росією і виконувати Мінські угоди, але передусім має бути в змозі захистити себе і підвищити обороноздатність на політичному, військовому та економічному рівні. Своєю чергою Єнс Столтенберг запевнив, що союзники не визнають і не визнають незаконну анексію Криму Росією і засуджують агресивні дії Росії в Чорноморському регіоні. Також він заявив, що Альянс вітає рішення Міжнародного трибуналу з морського права, за яким Росія повинна звільнити українських моряків і судна, які вона незаконно захопила в Керченській протоці. Також у Брюсселі під час свого першого закордонного візиту як глави держави Володимир Зеленський зустрівся з президентом Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером. Мер столиці Віталій Кличко запропонував Михайлу Саакашвілі очолити партію, а сам залишиться мером. А це прозвучало у його відеовідповіді у Фейсбуці на запитання, чи буде удар брати участь у дострокових парламентських виборах. На думку Віталія Кличка, зараз демократичні сили мають об'єднати свої зусилля і підтримати одне одного. Я готовий підставити політичне плече. Переконаний, такий наш союз зможе подвоїти зусилля заради перетворень в країні. І разом ми маємо план змін, ми маємо людей, які здатні їх втілити. Удар іде на дострокові парламентські вибори. Я залишаюсь лідером партії «Удар». А Михайлу Саакашвілі пропоную стати головою партії. І ще одне. У мене ще багато зобов'язань перед киянами, які я повинен реалізувати. Я залишаюсь мером столиці, щоб вони стали реальністю. Так буде чесно і правильно. 60 діб тримання під вартою. Поліцейських, яких вважають причетними до смертельного поранення 5-річного хлопчика у Переяславі, суд у вівторок відправив в СІЗО без права на заставу. Цього вимагали прокурори, які на початку засідання змінили підозру і перекваліфікували справу за статтею «Умисне вбивство». Адвокат Приходька намагався обґрунтувати безпідставність такої міри і просив суд обрати домашній арешт. Захисник іншого підозрюваного Петровця вказував на недоказовість того, що саме його підзахисний зробив фатальний постріл. 31 травня близько 4-ї вечора поліцейські Іван Приходько та Володимир Петровець взялися пристрілювати по банках дрібнокаліберну мисливську гвинтівку у приватному кварталі Переяслава-Хмельницького. Одна з куль влучила у малюка, який гуляв із іншими дітьми за кілька десятків метрів. Поранення і кулю в голові хлопчика виявили тільки в лікарні через кілька годин.
Підозрювані намагалися виправдатися. Зокрема, Володимир Петровець заявив у залі, що він не стріляв. Поліцейським загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. От, це просто не вкладається в голові. Я так само батько двох дітей і так само хвилююся за це все. Приходько теж має двох дітей. Петровець має трьох дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Там житлова забудова. Відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність проведення пострілів в такій обстановці. Вони знають, що вони в місті знаходяться. Вони в місті знаходяться. Там, то це є умисність. Активісти обурені злочином п'яних поліцейських і бездіяльністю Міністерства внутрішніх справ напередодні кинули у Фейсбуці заклик зібратися по всій Україні під місцевими управліннями поліції під гаслом «Безкарність вбиває». У Києві вони прийшли під стіни МВС з вимогою негайної відставки Арсена Авакова. Мітингувальники запалювали димові шашки, викликали міністра на розмову, але так нікого і не дочекалися. Як таке взагалі може трапитися в нормальній країні? І те, що ніхто нічого не коментує, те, що ми боїмося, що знов ніхто не буде наказаний, і що це знов трапиться, можливо, з моєю дитиною. Двоє підозрюваних поліцейських, вони раніше працювали в поліції, вони один з них є екс-беркутівцем, інший екс-даїшником. Вони не проходили оцінювання, вони залишилися, вони перейшли старої системи в нову в кавичках, і потім п'яні розважались, і наслідком цього стало те, що вони з табельної зброї поцілили хлопчика, і хлопчик загинув. Тому Аваков не має жодного ні морального, ні законного права залишатись на своїй посаді. Оперативнику карного розшуку Нацполіції, який стріляв із травматичного пістолета у жителя Осокорків, напередодні оголосили про підозру. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Про підозру оголосили також і його братові, котрий теж був на місці злочину. В разі, якщо провину поліцейського доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Нагадаємо, подія сталася 6 квітня. Кілька чоловіків, одним із яких був поліцейський, зупинили водія квадроцикла, котрий їхав повз зону відпочинку на Осокорках. Зловмисники завдали потерпілому удар в область тулуба і голови, а один із них дістав пістолет та вистрелив у землю. Брат на брата із ножем поліція затримала підозрюваних, які вбили 22-річного киянина на вулиці Виборській. Тіло хлопця знайшов його відчима. От на пошуки підозрюваних правоохоронцям знадобилося 2 місяці. В результаті затримали 24-річного зведеного брата потерпілого та його 25-річного приятеля. Останній зізнався в скоєному, однак пояснив, що він лише один раз вдарив покійного ножем. Подальше з'ясування стосунків відбувалося між братами. Родичі до того часто конфліктували, бо потерпілий бив батька. Тож останнім аргументом у конфлікті стала холодна зброя. При огляді на місці події у потерпілого виявили 12 ножових поранень. Щоб приховати сліди даної події, злочинці все в квартирі витерли та нож, якому скоювався злочин, забрали з собою. Обом зловмисникам, слідчим Солом'янського управління поліції, повідомлено про підозру. Одному зловмиснику повідомлення про підозру за статтею 121 частину 1 – це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Другому зловмиснику повідомлено про підозру за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Обом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Упіймали на гарячому. Троє злодіїв намагалися обікрасти магазин на вулиці Туманяна, до якого потрапили, пошкодивши вхідні двері. Підозрілих чоловіків, які вантажили до салону автівки коробки та постійно озиралися, помітили поліцейські.
Оглядаючи вміст коробок, оперативники виявили там дві кавоварки. Зловмисників затримали. Ними виявились 27-річний та 32-річний жителі столиці та 29-річний житель Київщини. За спробу крадіжки їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Ще одна смерть від наслідків кору в Рівненській області. Від ускладнень, спричинених вірусом, померла 3-місячна дитина, мати якої під час вагітності хворіла на кір. Вірус вразив мозок та легені немовляти. Попри всі зусилля лікарів, врятувати дитину не вдалося. Нагадаємо, за минулий тиждень в Україні на кір захворіли майже 1500 людей серед лідерів антирейтингу. Харківська область, місто Київ, Київщина, Хмельниччина та Тернопільщина. У МОЗ нагадують, що для захисту від хвороби потрібно вчасно вакцинувати дітей згідно з календарем щеплень. Також скасовано вікові обмеження на безоплатну вакцинацію від кору. Станом на 30 травня в Україні були в наявності понад 824 тисячі доз вакцин КПК виробництва Бельгії та США. Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України у вівторок пройшли понад 222 тисячі вступників. Це 96% від усієї кількості зареєстрованих. 61 учасник ЗНО не зміг потрапити до пунктів тестування через відсутність одного з обов'язкових документів, ще 41 – через запізнення. А ті абітурієнти, які не змогли прийти на тестування із поважних причин, мають іще 4 дні, щоб подати заявку на участь у додатковій сесії до свого регіонального центру ЗНО. Із правильними відповідями до тесту з історії можна вже ознайомитися сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Наступне тестування з біології відбудеться завтра. Від стресу та самотності врятують котики. Благодійний фонд «Кото-ярмарок» відкрив центр кототерапії. Тепер кожен охочий за невелику плату може провести час із тваринами, ба навіть більше, в центрі можна вибрати собі пухнастика та забрати його додому. Сеанси кототерапії нині проводять щосереди з 17 до 20 та щосуботи з 14 до 17 години. Крім того, в центрі започаткували благодійні лекції, майстер-класи та його з котами. Усі тварини в центрі пройшли обстеження та стерилізацію, мають паспорти з щепленнями і мікрочіпи. Новим власникам чотирилапих віддають після проходження співбесіди. І в мене наразі все. За лічені хвилини зустрічаєте в ефірі «Ранок у Мегаполісі», а наступний інформаційний випуск об 11:00.